Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. З початку повномасштабної війни кількість зниклих безвісти як серед військових, так і серед цивільного населення суттєво зросла. Люди, шукаючи своїх близьких, звертаються до різних інстанцій, не завжди розуміючи, як діяти в тій чи іншій ситуації. Сьогодні ми спробуємо у цьому розібратися, і я дякую всім, хто до нас долучився. 23 регіональних центри уповноваженого з питань зниклих безвісти вже запрацювали в Україні. І зараз поряд зі мною Олена Сугак, яка є регіональною представницею такого центру у Дніпропетровській області. Вітаємо вас, пані Олено, в гостях у студії. Добрий вечір. Тож, перш ніж перейти до алгоритму дій, так як шукати зниклих родинам, хотілося б запитати, коли з'явився ваш центр і які ключові його завдання? Наш центр з'явився в кінці серпня. Люди зрозуміли, що дуже багато людей пропало безвісти і треба з цим щось робити. Фактично, наш координаційний центр офіційно запрацював уже в кінці вересня 2022 року. Відкрилися наші центри ці, і у них ми прописували наші алгоритми дій. З самого початку люди, знаєте, як вони губилися, вони не знали, що їм робити, з чого починати. Але коли поруч людина та, яка може тебе направити ціленаправленно, тоді людина заспокоюється і робить все це правильно, щоб пропали скоординувати її так. І людина рідна, чи то вона цивільна, чи то вона військова, щоб вона обов'язково потрапила в список на обмін. І зараз обмінами і поверненням наших полонених займається держава. Це саме, знаєте, якби правильно і саме головне, тому що коли починалося в 2014 році, наприклад, цими пошуками держава полонених не займалася, а пошуками і обміном полонених займалися волонтери. Це було трохи якби неправильно. А зараз, коли вже в кожному обласному центрі відкрилися координаційні ці офіси, люди вже знають, куди треба прийти і отримати таку допомогу, щоб її рідний якнайшвидше повернувся додому. Шукають тих, хто зник після 24 лютого від повномасштабного вторгнення, чи і тих, хто зник раніше до цього? Зараз у нас в основному шукають тих, які після повномасштабного. Тому що, як ви розумієте, держава зараз основою держави є повернення полонених. І робить держава дуже багато, робить для того, щоб ці люди якнайшвидше повернулися. Але розумієте, ті, які потрапили в полон в 2014 році до повномасштабного, цих дітей, у них, як би сказати, забрали шанс на повернення, тому що їх зараз нігде не проговорюють. Піднімали ми це питання і кругом в різних структурах, але частини самовільно відкривають справи про те, що немає, 9 років пройшло, людина не повернулася. І сім'ям приходять судові повістки про те, щоб родина визнала цих дітей або, знаєте, не загиблими, а померлими. Це таке жахіття, як би сказати, це дуже неправильно. Визнати людину, яка зникла безвісти, так визнати її померлим. Воєнного, які перші пішли захищати нашу країну, померлим, це зовсім, знаєте, якби, негарно, будемо так говорити. Але вже до нас починають прислуховуватися
люди, які все-таки ну, розуміють, що це неправильно. І ми надіємося, що воно стане все на місце. От скільки, власне, людей звернулося до вас з початку створення такого регіонального представництва у Дніпропетровській області? І я так розумію, що шукають переважно військових чи цивільних також? Ні, подаються заявки також багато рідних і є цивільних, які пропали. Ми не ділимо. Чи то він цивільний, чи то він військовий. Щоб ви розуміли, для нас, координаторів, ми кожен, якби, часточку своєї душі ти даруєш тій людині, яка загубила, щоб трошки її підтримати. І наразі у нас по нашій області більше 500 заявок і людей, які пропали безвісти. Як зрозуміти рідним, що людина зникла, що її вже треба шукати? Адже ми добре розуміємо, що мова у більшості випадків іде саме про військових, і бойові дії – це абсолютно такі екстремальні умови. От в який момент? Ну, якщо твоя рідна людина знаходиться... Там, не на зв'язку, скажімо. Не на зв'язку, наприклад, дня 3-4. Це вже якби насторожує. Але тут можна звернутися до телефонів побратимів або командирів, які у вас обов'язково, підкреслюю, обов'язково повинно бути декілька телефонів, з якими можна зв'язатися. Щоб ви могли вияснити, чому не вийшов на зв'язок. А от уже коли від 10 до 14 днів, то це, ну, вже, як то кажуть, прийшов край, вам треба працювати і починати треба з того, що документи, які у вас є, посвідчення цієї людини, і звертатися в поліцію. Поліцію спочатку, так, на першому етапі. Ми продовжимо нашу розмову от саме про алгоритми дій, як шукати зниклих безвісти родинам. Відразу після сюжету у нас є історія жінки, яка почала шукати свого чоловіка військового ще у квітні минулого року. Олена із Нікополя до останнього не втрачала надії. Вона вірила, що її чоловік живий і шукала його, зверталася у різні інстанції. Нещодавно родина поховала свого захисника, героя. Ця історія далі у нашому випуску. Чоловік Олени з Нікополя Володимир пішов на війну добровольцем на початку березня минулого року. Жінка розповідає, під час служби в армії він був гранатометником. За цією спеціальністю воював і у складі однієї з дніпровських бригад. Після кількох тижнів навчань його бригаду відправили під Ізюм, де тривали найзапекліші бої. 8-го, напевно, числа прислав мені фотографії, що вони вже в лісі, і каже, тепер я на війні. Це була остання його фотографія. Вранці 9 квітня він мені ще зателефонував. Був зв'язок дуже поганий, він через Starlink вже телефонував. І каже, ми тут, уже на війні, і може десь ховаємося, я тобі пізніше зателефоную. І все, і більше він на зв'язок не виходив. Жінка була у розпачі, не розуміла, куди звертатися, щоб отримати хоч якусь звістку про зниклого чоловіка. Говорить, що Володимир не повідомив їй контактів ні побратимів, ні командирів. Шукала через пошукові чати, розміщувала оголошення на своїх сторінках у соціальних мережах. Тоді вона не знала, що з військкомату вже надійшло повідомлення про смерть Володимира. Та на той момент родини не було вдома. Жінка з трирічним сином виїхала із Нікополя до Західної України. Вони не зателефонували, хоча номер мій був. Там ж записували дружину. І це я вже сама дізнавалася. Військкомат зі мною не хотів балакати. Сказали, приїдете, тоді побалакаємо. А по телефону ми нічого не можемо вам сказати. І дзвонила і ніяк. Потім я вже подзвонила через 9 днів. Я 19 квітня подзвонила, знайшла номер телефона його бригади, сама дізналася, він нічого не розповідав. Ніяка бригада, ні де, ні з ким, ніяк командира, ні службовця, з ким він був. Сама узнала, що він в Холодному Яру був. Я туди позвонила, там був чоловік, який займається цивільними. І я йому сказала, такий, не виходить на зв'язок. І він мені перетелефонував через 3 минути, сказав, що у списках загинув.
ті, що загинули. Але тіла немає, не змогли забрати, так як там ще ведуться бої. І його тільки забрали документи. Документи були у них. І сказали, коли там вже все закінчиться, бої, коли розмінують, тоді вони поїдуть їх шукати. І хоча усно підтвердили смерть Володимира, офіційно його серед загиблих героїв не було. Не вірила, бо тіла не було. І ми думали, ну, може загубили, може втратив свідомість, і вони подумали, що він загинув. І ми шукали ще в телеграмі, шукали на всіх сайтах, шукали, поки знайомі не знайшли фотографію його, там, де він уже загинув, на сайті російському. Там, де його вже тіло було. І ми його вже впізнали по тілу. Ну, це вже він. Мінус один написали, що ще один українець згниє на сонечко, поки наша влада, ну, заробляє гроші. Щось типа того. У нього була обручка і цепочка була з ладанкою і ангелик маленький, малого. А цепочка моя, я йому дала, як уберіг. І обручка була, ну, це все зняли, його навіть роззули. І ботинки з нього зняли, і обручку зняли, все зняли. Так що він навіть босий був. Опізнали рідні Володимира за збігом ДНК. Перепоховали героя на Нікопольському кладовищі. Під час прощання бойові побратими розповіли Олені, Володимир воював мужньо та героїчно, підірвав танк, після чого потрапив під сильний артилерійський обстріл. Вони попали під вогонь і попадали хлопці. Це хлопець до нього, який розповідав, підповз. Ну, він ще був живий. Хлопці з іншої бригади йому надавали допомогу, ну, але поранення було дуже сильне. І він швидко помер. Олена добре пам'ятає той день, коли проводжала коханого чоловіка на війну. Тоді вона йому сказала: «Повертайся живим». І все. Ну, повернувся і рівно через рік. Теж березень, теж був дощ ішов. Ну, але вже повернувся неживий. Пані Олено, це всього одна історія. На превеликий жаль, не завжди наших бійців, не завжди наших воїнів можна повернути живими. Ну, от, власне, на прикладі цієї історії та багатьох таких інших, яких помилок найчастіше припускаються люди, шукаючи своїх рідних? Ну, як я вже сказала, що в першу чергу, коли не виходить на зв'язок 10-14 днів, треба обов'язково швидко звертатися до поліції. Звертатися з заявою про те, що пропала людина, що відкривалася справа про те, що людина пропала. Потім звертатися з заявою в воєнкомат про те, щоб воєнкомат звернувся до частини про відомості про рідну людину. Коли вже сповіщення воєнкоматові надає частина, вона, провівши своє розслідування в частині, вони тоді вже знають, чи ця людина загинула під час бою, чи ця людина пропала безвісти. Так. І потім по цій всій справі починається розслідування. З усіми питаннями, які з'являються у людини, матерів, дружини, вони повинні проговорювати своїм слідчим. Приходячи до нас в центр нашій, ми надаємо алгоритм дій, таких як до кого треба позвонити, як правильно звернутися, що зробити для цього. І маємо також таку можливість надавати, якщо виникла потреба, психологічну та юридичну допомогу. І потім вирішуємо ці всі загальні питання поступово разом. Да, поступово. Чи стикалися ви з випадками, коли поліція з різних причин не приймає заяви? Ні, ви знаєте, такого не було. Поліція завжди приймає звернення, заяву про те, що людина пропала. Але бувають такі періоди, коли вони загружені, то вони просто як
матеріали ДНК не відбирають сьогодні на сьогодні, а просто говорять, що через 2-3 дні вам перезвонять із поліції, і що ви підійшли і здали ДНК. Все, на цьому конфлікти якби з поліцією закінчуються. Ну, тобто вони навіть не виникають. Просто бувають от таке, як під час, наприклад, херсонських подій було дуже багато людей, які пропали, і всі масово йшли в поліцію заявами, то трохи треба було часу для того, щоб... Не справлялися з таким об'ємом роботи. Так, дуже було багато справ, і слідчому треба було їх, як кажуть, все розкласти по своїм місцям. У який момент людину визнають такою, що зникла безвісти, якими на те мають бути підстави? Людина зникла безвісти тоді, коли немає, ну от вона пропала, і немає від неї, не можуть не додзвонитися, не знайти її. Людина вноситься в список безвісті зниклих, але також і вноситься в список на обмін, щоб ви розуміли, тому що під час всього цього етапу нашої роботи дуже багато людей, які були зниклими безвісті, повернулися з полону. Навіть ось зараз на останньому обміні. Також там дуже більша половина людей, які числилися в списках безвісті зниклими, вони з'ясувалися, що вони знаходилися в полоні. До речі, яким є порядок виплати грошової допомоги сім'ям зниклих безвісти, що передбачено законодавством чинним діючим, прокоментував юрист, завідувач кафедри Університету внутрішніх справ у Дніпрі Володимир Шаблистий. Згідно з постановою Кабінету міністрів України 2016 року, інших законів України та підзаконно нормативно-правових актів, право на грошову допомогу від держави, якщо ми говоримо про безвісно зниклих наших військовослужбовців, мають його найближчі родичі. Це члени сім'ї, повнолітні діти, дружина, чоловік, батьки. Якщо він, звичайно, про зник безвісті в умовах бойової обстановки, то відповідно йому нараховується надалі, продовжує нараховуватися та заробітна плата, інші доплати за виконання бойових завдань, і члени сім'ї мають право їх отримати. Це дуже важливе питання. Далі. Для того, щоб отримати відповідну грошову компенсацію, потрібно звернутися із заявою до відповідного командира установи частини військової, де проходив службу конкретний військовослужбовець. В постанові Кабінету міністрів є зазначений чіткий перелік документів, як складається заява, і відповідно, який перелік документів потрібно додати. І відповідний командир військової частини розглядає дану заяву протягом 15 днів. В ході цього командир військової частини має чітко з'ясувати, що даний громадянин, військовослужбовець, не є померлим, не рахується таким, що, скажімо, дезертирував, чи інші ці негативні наслідки війни. Якщо є дійсно, що протягом 15 календарних днів немає зв'язку із конкретним військовослужбовцем, він рахується безвісно зниклим, і протягом 15 днів дану заяву розглядають. І має надати аргументовану відповідь, задовольнити цю заяву чи ні. Якщо заява задовольняється, і відповідно той заявник, хто звернувся з заявою про отримання заробітної плати, по суті, свого члена родини, він отримує щомісяцьно відповідно його заробітну плату до того моменту, доки не буде рішення суду про визнання його безвісно зниклим або померлим, або не даних не буде, що він перебуває в полоні, оскільки там вже зовсім інший порядок компенсації відбувається. Складається інша ситуація, коли певні члени родини відмовляються від отримання певної частини заробітку військовослужбовця, який рахується безвісно зниклим. В такому випадку та частина грошового забезпечення, що мала йти йому, рівномірно розподіляється між іншими членами родини, тими заявниками, які мають право на отримання такої допомоги. Пані Олено, от у соцмережах, власне, можна знайти багато дописів пошуку військових. От це може нашкодити чи навпаки допомогти? Яка ваша думка? Ну, знаєте, в мережах все-таки безпека – це саме основне. Особисті дані можна передавати тільки відповідним органам. Ні в якому разі не треба виставляти все те, що ви знаєте, з якого батальйону, роти.
Це все може нашкодити і дуже нашкодити. В цілому безпековій ситуації в Україні. Так, так. І Україні, і також рідному може нашкодити. Він може там десь його заховала якась бабунька і сказала, що це мій внук. А тут рідні раз викинули в соцмережі і от бачите, і тоді вже стоїть питання, якби... Ворога легше впізнати. Так, так. Так що я завжди прошу всім, хто звертається до нас в центр, що, будь ласка, не виставляйте. Не виставляйте, що пропав, батальйон, рота. Тому що навіть виставляють все, навіть татуювання виставляють. Ну таке, що зовсім не треба. Воно зовсім не потрібне. А от люди часто шукають своїх рідних, і ми в сюжеті це теж почули, на російських телеграм-каналах. Що ви можете сказати, правильно це чи ні? Ви знаєте, можливо, коли як, але я хочу сказати, що російські канали самі викидають в інтернет про те, що кого вони взяли в полон, як інтерв'ю у них. Це додаткова інформація, додаткова, яка теж може допомогти. Просто. А от, власне, чи можна з ними вести діалог? Ну, я б, наприклад, би не рекомендувала вести з ними діалог, тому що це також безпекова ситуація. Це теж може призвести до якихось помилок. Цим всім повинні займатися тільки органи, які займаються обміном і поверненням наших рідних. І чітко розуміють алгоритм дій, як діяти в тій чи іншій ситуації. Так. Пані Олено, я знаю, що ви також шукаєте рідну людину, свого сина, який зник у 2014 році. Розкажіть нам цю історію, коли від нього була остання звістка? Останню звістку від сина я отримала в кінці 17-го року. От, про те, що він знаходиться в полоні. І більше нічого. В основному, на той час, як я вам говорила, що пошуками і поверненнями полонених наших дітей займалися тільки волонтери. Волонтери могли доставити там, де вони знаходилися, якісь продукти, їжу їм якусь, одяг якийсь. Або чим там могли вони якби допомогти, більше нічим. Тому що повернення це також було, як і зараз стоїть. Це не дуже простий такий нюанс, це дуже кропітка робота. І для того, щоб людина повернулася, теж треба прикласти немало сил. Мій син служив в 40-му батальйоні «Кривбас», і нас із міста Кривого Рога 11 чоловік таких, які зараз рахуються полоненими без певного місця перебування. Хоча на теперішній час такого алгоритму назви, як би сказати, відсутня вона. Зараз є полонені або безвісті зникли. По нашим дітям дуже багато є і було інформації про те, що вони були в полоні і де знаходилися. Були відео, які фіксували живими наших дітей, брали російські телебачення, також в них інтерв'ю. І на той період часу до повномасштабного вторгнення по єдиній бригаді, як не бригаді, а батальйону 40-му, була передана справа в Гаагу про поводження військовополонених в полоні. Ви знаєте, я як мати, напевно, розумію вас як ніхто, і хочу сказати, що ви молодець, ви не втрачаєте надію, ви шукаєте, і більше того, ви допомагаєте іншим жінкам, іншим матерям знайти своїх коханих, своїх синів. І, мабуть, саме через це ви сьогодні завітали до нашої студії. Я дуже вдячна вам, пані Олено, за інформативну розмову. Я хочу вам побажати, щоб ви якнайшвидше знайшли свого сина. Дякую за роз'яснення. Олена Сугак була гостею програми «Шах і мат». Сьогодні говорили ми про алгоритм пошуку зниклих військових в Україні, зокрема у нашому регіоні. Це все на сьогодні. Цю програму ви зможете переглянути на нашому сайті та YouTube-каналі медіахолдингу «Відкритий». До зустрічі!